Доброго дня, дітвора! Пропоную вам вивчити великодню пісеньку «Розмалюю писанку». Під слова тексту пісні я підібрала картинки, щоб краще і швидко запам'ятати. Уважно дивись, слухай, вчи та співай великодню пісеньку «Розмалюю писанку». Я чую, що ви вже вивчили всі слова, а тепер спробуйте заспівати самостійно. Молодці, ви дуже добре попрацювали, і я бажаю вам ясних добрих сподівань, великодніх вам світань!